Мої вітання слухачам ЮА «Українське радіо Кропивницький» і глядачам каналу ЮА «Кропивницький». Розпочинаємо в ефірі програму «Радіо Майдан». У студії працює Наталя Сметанко. З 25 листопада по 10 грудня тривала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Її мета – привернення уваги суспільства до проблем подолання насилля у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Про акцію, про запобігання насиллю, про те, куди звертатися у випадку порушення прав, говоримо з гостями студії. Інгою Дуднік, виконавчою директоркою громадської організації «Територія успіху». Добрий вечір, вітаю. У нашій студії. Гнізділовою Дар'єю, інспекторкою відділу превенції Кропивницького відділу поліції Головного управління Національної поліції в області. Добрий вечір, вітаємо у студії. І зумом до нас доєднається Марина Сосновська, консультантка комунальної установи «Міський центр професійного розвитку педагогічних працівників Кропивницької міської ради». Доєдналася вже пані Марино. Добрий вечір, бачимо вас. Доброго вечора. І чуємо. Чому акція «16 днів без насильства» відбувається саме в цей проміжок часу з 25 листопада по 10 грудня? Це дати визначені Організації Об'єднаних Націй. І це вже не один десяток років триває ця акція. Тому що саме в ці дні було прийнято дуже багато міжнародних документів, декларацій, конвенцій, які стосуються захисту прав людини. 10 грудня ми сьогодні саме святкуємо річницю прийняття декларації про права людини. Там 20 листопада була річниця прийняття ухвалення рішення про декларацію про права дитини. Тобто це дуже такий насичений період, коли на сесіях Організації Об'єднаних Націй ухвалювалося дуже багато рішень, які стосувалися захисту прав людини на міжнародному рівні. І тому саме в ці дні і так весь світ, воно, якщо взяти мовою Організації Об'єднаних Націй, то це дні звучать так: 16 днів активізму, протидії гендерно обумовленому насильству. Я сказала, що протидія торгівлі людьми та захисту прав жінок, а що, чоловіків не потрібно захищати? Ну, жінок потрібно захищати, чоловіків потрібно захищати, але ми знаємо про те, що у нас існує в світі і в Україні, в тому числі, гендерна нерівність. І акцент в ці дні робиться саме на встановлення правил гендерної рівності, у рівних можливостей і для жінок, і для чоловіків. Якщо взяти українське законодавство, то там ніде не написано, що жінка має якісь дискримінаційні норми по відношенню до жінки є. Да? Але якщо ми візьмемо практику, то ми бачимо, що дуже багато таких є випадків при працевлаштуванні, при нарахуванні заробітної плати, при там догляду за дитиною, тобто і плюс суспільні стереотипи, які існують в нашому суспільстві. От дуже добре показав карантинні обмеження, коли всі пішли на дистанційну роботу, саме на жінок. Жінка працювала так же саме дистанційно, але виконати уроки дистанційно лягло на плечі жінок. Доглядати за хворими лягає теж на плечі жінок. Тобто, знаєте, таке непропорційне навантаження в домашньому господарстві в Україні існує. Крім того, існує ряд дискримінаційних практик, коли молодих матусь не беруть на роботу, коли жінка, коли вона приходить працевлаштовуватися, спочатку питають, чи заміжня вона, чи не заміжня, чи є в неї діти, чи в неї немає дітей, а тільки потім вже питають про професійний розвиток. Таких питань до чоловіків просто-напросто не виникає. Да. Тобто, якщо у чоловіка, в сім'ї дитина там до 3 років, молодому татусі цих питань не задають. Крім того, оформити, наприклад, лікарняний чоловікові на маленьку дитину, дуже маленька практика, тому що батьки мають однакове право і догляду за дитиною. Да? Його оформляють в лікарі скоріше на маму, чим оформляють на чоловіка. По-перше, і це є таке суспільне порушення. Це порушення права батька,
це порушення права матері, тому що мати тоді, якщо дитина часто хворіє, і батьки б могли по черзі брати ці батьки, да, навантаження на створює вже такий імідж у роботодавця жінки, яка весь час ходить на лікарняни. Якби вони навпіл розділили ці обов'язки, навантаження і на маму, і на тата, була б вже трошечки інакша. Пані Інго сказала, за карантин, домашня за статистику займає вагоме місце серед усіх видів насилля. Міністерство соціальної політики оприлюднило дані, згідно яких кожна п'ята жінка в Україні стикається з тим чи іншим видом домашнього насилля. Під час карантину, коли люди переходять на дистанційну роботу, перебувають більше часу вдома, збільшується кількість випадків домашнього насилля, от за вашими спостереженнями, за статистикою? За статистикою, я зараз можу сказати тільки за місто Кропивницький, то у нас немає збільшення. Так як і було 3-4-5 виклики на добу, але є ріст злочин, правопорушень таких, це в вихідні дні, передсвяткові і, можливо, в вечірній час збільшення йде викликів на лінію 102 по домашньому насильству. Але саме щодо збільшення в період карантину, у нас такого зростання не спостерігається. Я вам дякую. У закладах освіти обласного центру провели навчальні заняття, лекції, вебінари, круглі столи та інші заходи з урахуванням умов карантину. Пані Марино, до вас запитання. Є результати цих заходів? Ну, безумовно, є. І в цьому році для мене це результати учнівських робіт. Цей рік умови сучасності, реалії сьогодення, да, поставили нас перед викликом, перед вибором форм і методів роботи у дистанційному форматі. Для того, щоб взяти участь, долучитись до даної акції, ми спланували формат роботи мережевий, онлайн-баркемп, який містив форми роботи, які, по-перше, були сучасні, цікаві для учнів, креативні, та всі були зорієнтовані на не лише на привернення уваги учнівської молоді, а й на усвідомлене ставлення до існування проблеми насильства в даній країні. І з результатами учнівських робіт можна ознайомитись на офіційній сторінці проведення баркемпу у соціальній мережі Facebook. У нас є відео. Ми його взяли на Facebook-сторінці «Баркемп міського центру професійного розвитку педагогічних працівників». І серед інших учнів, учні гімназії імені Олени Журливої долучилися до флешмобу. І я пропоную нам його послухати радіослухачам і подивитися телеглядачам і гостям нашої студії. Як учні гімназії імені Олени Журливої заявляємо, що ми проти всіх видів насильства. Ми за світ проти насильства. Ми хочемо вас ознайомити з абеткою «Життя без насильства». Я знаю свої права, я вмію ними користуватися. Я нікому не дозволяю принижувати і ображати себе. Якщо зі мною щось трапиться нехороше, я розкажу тим людям, яким я довіряю. Я знаю адреси, номера телефонів та імена тих людей, кому я довіряю. Я знаю, що стійка позиція допоможе мені впевнено відчувати себе в різних життєвих ситуаціях. Я знаю, що мені гарантовано право на захист своїх прав. Я не тільки з боку батьків. Я й сама можу звернутися до державних органів, органу місцевого самоврядування, навіть до суду для захисту своїх прав. Пам'ятайте ці рекомендації та застосовуйте їх у своєму житті, адже в цьому світі немає місця насильству. Дякую, ви слухали і дивилися ролик, який виготовили учні гімназії імені Олени Журливої і долучилися до флешмобу, до акції всеукраїнської «16 днів проти насильства». Пані Марино, ви говорили, коли ми попередньо з вами спілкувалися, що
те, що відбувається акція в навчальних закладах в нинішньому році, відрізняється від того, що було минулих років? У чому різниця? Так, звичайно. Ну, акція «16 днів проти насильства» – це щорічна акція, да, яку підтримує і міжнародна спільнота в тому числі. Тому освітні заклади міста залучають учнів до участі кожного року. Цей рік, безумовно, особливий, тому що реалії сьогодення, ну, ви розумієте, умови карантину, умови пандемії, да, все-таки спонукають нас до того, щоб шукати ефективні форми у дистанційному форматі. Зараз навчальні заклади працюють на змішаному, да, є різні форми. Тому ми поставили перед собою завдання обрати форми саме для дистанційної роботи. Ті форми роботи, які, крім безпосередньої участі дітей, будуть реалізувати і йти в одну ногу з метою освіти. Да? Форми роботи, в яких учні зможуть не просто інформаційно ознайомитися з інформацією щодо зниження толерантності до проблеми насильства, а зможуть використати набуті знання на практиці. Учні створювали, виконували завдання, використовуючи онлайн-сервіси та послуги. Ми, відповідно, як фахівці Центру професійного розвитку, здійснювали супровід впровадження даних форм у практичну діяльність. Це і створення соціальних роликів, онлайн-галереї дитячих малюнків, інфографіки, форми роботи, які мали на меті не лише інформаційний посил, а саме аналітично-синтетичні уміння розвивати учнів. Фотогалерея, були дискусійні майданчики і, безумовно, такі соціальні заклики молоді, як флешмоби, на які ви звернули увагу. Тобто формат проведення цього року дистанційний. Дякуємо. Переглянули, почули щойно ролик. Як ви вважаєте, наскільки такі ролики, такі флешмоби, участь у них дітей значима з точки зору практики, саме застосування на практиці знання своїх прав і вміння захищати їх? Розумієте, вся річ в тому, що виховання, воно це такий процес безперервний. І не можна казати, що от в ці 16 днів ми виховуємо ось це. Наступні 16 днів, або 20 днів, або місячник, ми будемо виховувати інше. Діти, вони дуже чутливі до нещирості дорослих. Якщо дорослий каже про те, що не можна там от в ці 16 днів, тому що там по плану стоїть, треба про це поговорити. І він каже, що не можна застосовувати насильство. Да? А в практиці, там, або вдома, або на роботі, і діти це бачать, вони застосовують там насильницьку поведінку, психологічне насильство. Ми ж говоримо не тільки про фізичне насильство, там, про психологічне, про економічне насильство. Да? То тоді виховного ефекту від цих 16 днів не буде ніколи. Коли це буде послідовна політика, послідовна поведінка щодня, тоді діти сприймають. Вони сприймають, що їх кордони поважають. Діти сприймають те, що вони можуть захистити свої права. Дуже мені сподобалося, що це є не просто, ми говоримо, да, це такий от флешмоб, він дуже гарна картинка, вона привертає увагу. Але те, що діти вже починають проговорювати про активний захист своїх прав, що можуть звернутися до певних служб, можуть звернутися до правоохоронних органів, можуть звернутися до органів місцевого самоврядування. Це дуже добре, що діти усвідомлені, що є дорослі, які мають на меті, ну, і повноваження їх захистити. Ну, я просто кажу, що дуже добре, що ця робота проводиться, дуже добре, що школи акцентують на це увагу, але от ще потрібно все ж таки реагування, якщо є, ну, зараз же ж ми в мережі інтернет всі бачимо Фейсбук, Тік-Ток, там, да, Інстаграм, бачимо, що оприлюднюють, вони знімають із уроків, вони знімають з вулиці, вони знімають з дому, викладають. І якщо наше суспільство буде готове весь час на це реагувати і реагувати в правильний спосіб, то я думаю, що буде реальний рівень зниження толерантності до насильства. Угу. Дашо, до вас запитання. Говорили тільки що у флешмобі, в цьому відеоролики, що діти знають, куди їм звертатися. До вас зверталися діти? Телефонували до поліції, аби ви приїхали і відреагували на випадок?
Так, зверталися до нас на лінію 102 про те, що вдома вчиняється домашнє насильство, але здебільшого це звернення дітей про те, що між батьками відбувається сварка, так, і один із батьків є кривдником, хтось є постраждалим, наприклад. І дитина просто переживає за обох батьків, вона не розуміє, що трапилося, чому так відбувається. І дуже добре, що діти дійсно, як тільки що Інга сказала, що в школах проводять, і ми приїжджаємо, відвідуємо навчальні заклади з метою проведення правопросвітницької роботи серед учнів. І видно, що діти знають, вони обізнані в цьому питанні. І таким чином діти знають, куди звертатися, і ми отримуємо такі повідомлення, і це дуже добре, якщо дитина знає, куди їй звертатися, не боїться, вона довіряє поліції, що саме там їй допоможуть, що ми вийдемо на ці виклики і допоможемо дитині і вирішимо питання на місці. Наступне запитання загальне до всіх трьох наших гостей. Діти навчаються захищати свої права, але в них вони ще мають певні обов'язки. От, наприклад, є така історія, що дитина однієї з моїх знайомих погрожувала своїй мамі, що вона подасть на неї до суду, бо мама там її змушувала робити уроки, там говорила, що сідай, роби уроки, ти порушуєш мої права, я не хочу їх зараз робити, там, чи я сама знаю, що мені робити, і в такому плані. Або ж обмежили в кишенькових коштах через те, що певні фінансові складнощі у родині, знову ж таки, ти мені не дала кошти, ти маєш про мене піклуватися, в тому числі фінансово, от я подам заяву до суду і скажу, що ти порушуєш мої права. Як навчити дітей розрізняти оці поняття, обов'язки, права? І як навчити, де оця грань тоненька така? Знаєте, це у нас неправильні підходи в вихованні з цього приводу. Тому що права, вони є, незалежно. Є обов'язки або немає обов'язків. У немовляти є повний комплекс прав, а обов'язків у немовляти жодних немає. Да? Права і обов'язки – це різні категорії. Тому що обов'язки в сучасній державі і обов'язки, наприклад, в державі там, 500 років тому – це будуть різні обов'язки. І через 500 років теж ми можемо сказати, що будуть різні обов'язки. Права, вони як є, так вони і залишаються. Тому що в права людини – це фундамент для всього законотворчості, для утворення держави. Да? Права урівноважуються правами іншої людини. І то, якщо ми будемо дітей навчати, що да, ти маєш право, але ти маєш розуміти, що якщо, наприклад, ну я такий приклад приведу, що якщо вона, да, вона може на уроці щось сказати, вона має на це право, але вона порушує право інших на освіту. Розумієте? Не обов'язок мовчати на уроці, а вона порушує право іншої людини на освіту. Якщо, так, наприклад, ну, в сім'ї потрібно все ж таки комунікацію налаштувати комунікацію. А по-друге, що я хочу сказати, що якщо це стосується кишенькових грошей, дитині теж треба це пояснювати, що зараз обмежені ці можливості в рамках тих можливостей, яка є у сім'ї, ось це зараз це все. І дитина має це, ну, розумієте, за комунікацію з дитиною відповідають завжди дорослі. Тому що в нас, у дорослих, більше досвіду, більше знань, більше навичок. Якщо ми знаємо, принаймні, якщо ми не вміємо щось розказати, то ми знаємо, до кого є фахівці, до кого можна звернутися за допомогою. У дитини це право звернення до сторонньої допомоги – це обмежене. Да? І ми маємо налагоджувати комунікацію. А якщо, наприклад, дитина, ну тут дуже добре, що вона знає, що в суді можуть захистити її права, що ця інформація в неї є, і що вона розуміє, що є така інституція, яка може, вона може не усвідомлювати, як туди звернутися, хто їй допоможе написати ту позовну заяву, що вона прийде до судді, і не тому що, наприклад, мені діти казали, ай, да, ми думали, що ми оце зайдемо в суд, скажемо судді, що наші права порушуються, і людину покарають. Тобто вони не розумілися процесу. Да. Ну те, що є суд, який зобов'язаний захищати їх права, і вони про це знають, це дуже добре. А як в цьому випадку, про який я сказала, мамі повести,
Що вона має пояснити дитині? Які права мами в даному випадку порушуються? Ну, ви знаєте, це так дуже важко сказати, да, розібратися по, тому що, ну, контекст ситуації. Ну, мама має пояснити, що це є, для чого потрібно дитині навчання. Може, дійсно, дитина втомлена, і вона не хоче в цей час робити уроки. Вона їх зробить через годину, або дитина взагалі не хоче робити уроки, тому що їй вчителька не подобається. Там же може бути купа-купа обставин. Або там 5 хвилин залишилось якогось фільму додивитися. Мама прийшла і сказала, давайте, от, прям, ну, зачекай 5 хвилин. Тобто треба налагоджувати комунікацію. І це треба дивитися на конкретні ситуації. Не можна так взагалі, ну, взагалі позагалями, тому що причин може бути дуже багато. А щодо фінансових от обмежень? Ну, фінансові обмеження треба пояснити. І діти розуміють, що мама, наприклад, працювала, в неї була там 10 тисяч заробітна плата. Зараз мама не працює або не виплачує заробітну плату. І тому бажання треба трошечки обмежити, свої бажання, своє бачення треба обмежити. Пані Марино, ваша думка щодо цієї ситуації? Ну, моя думка, по-перше, я б поспілкувалася би з цією мамою. І мені здається, що помилка допущена не в цей момент, а набагато раніше. Якщо дитина дозволяє задавати таке питання мамі. Щодо правової обізнаності учнів, то я хочу сказати, що в навчальних закладах виховна робота побудована так, що ми не говоримо лише про права. Коли піднімається ця тема, то обов'язково паралельно говоримо і про обов'язки. І до... Це не лише обов'язки соціально-психологічної служби, а і взагалі виховна робота побудована таким чином, що діти мають бути обізнані із того питання, із питання обов'язків. З точки зору, Даша, до вас запитання от щойно цієї ситуації. Коли ми відвідуємо навчальні заклади і проводимо профілактичні бесіди з дітьми. Перше за все, ми акцентуємо увагу про те, що у дитини є права, але є обов'язки. Про те, що якщо, звичайно, ми пояснюємо адміністративне законодавство, кримінальне законодавство, і одним із пунктів, коли ми розповідаємо про адміністративну відповідальність, є те, що батьки несуть відповідальність за дитину до виповнення нею 18 років. Якщо дитині немає ще 18 років, то відповідно до адміністративного законодавства від 16 років настає адміністративна відповідальність. До цього часу батьки несуть відповідальність. Тому пояснюємо дітям, що ви перш за все повинні думати про те, що ви робите, про те, що ви говорите, тому що в першу чергу відповідають за ваші дії батьки, але те, що ви, наприклад, не сплачуєте, наприклад, штраф, так, це не значить, що відносно вас не буде вчинено будь-яких дій. У нас ми ставимо на профілактичний облік дану дитину, і вона у нас перебуває протягом року як дитина, яка вчинила адміністративне правопорушення. Це, наприклад, це щодо так. відповідальності дітей так. за свої вчинки, які можуть каратися так. там законом. А коли з дітьми ми балакаємо, які права у батьків і обов'язки у них, то повідомляємо, що мати і батько повинні забезпечити дитину всім необхідним, забезпечити одягом відповідно до сезону. Тобто одяг це не розкіш. Це не презент за щось там, так. чи подарунок за гарну поведінку, а це необхідність. Ну, якщо ми говоримо за... Так, ну, 25-та курточка або курточка там... Від якогось бренду. Так. Ну, ми це не розглядаємо. Не розглядаємо, так. Ми говоримо за необхідне. Якщо да. у батьків є можливість купувати, наприклад, красну ікру, наприклад, то це добре. Але якщо немає, то батьки повинні забезпечити належним харчуванням дитини, щоб вона відвідувала навчальний заклад, відвідувала школу, не пропускали навчання, щоб у дитини була можливість здобути повну загальну середню освіту. В такому випадку ми говоримо, що от дитина повинна розуміти про свої обов'язки, що не тільки мати повинна думати про те,
як забезпечити дитину. Дитина повинна розуміти, що вона повинна навчатися, повинна слухатися батьків і тому подібне. Угу. У нас залишається 5 хвилин, я так думаю, що це буде останнє запитання. Булінг – це різновид насильства. Як реагувати, куди звертатися? До речі, в продовження. Випадок з учителькою, яку знімали під час уроку, яка словесно принизила дитину, коли, мабуть, і ви, Інго, коли я була, вчилися, ми на такі випадки ніхто не звертав увагу, якщо вони були в школі. У цьому випадку можна говорити про толерантне ставлення до насилля? І щодо булінгу це теж. Тобто в нашому дитинстві гостро питання булінгу не стояло. В цьому випадку ми говоримо про толерантне ставлення? Наше суспільство розвивається. І те, насильницька поведінка, вона не є прийнятною. А в будь-якому випадку, в будь-який час. І тому ми просто про це, ми менш обізнані були. Да? Ми не звикли до того, що наші кордони, наша думка поважається. Зараз, слава Богу, що зміняються ситуації. Але іноді підходи не змінюються. І тому дуже правильно, що суспільство зреагувало на таку неправильну поведінку вчителя. Тому що вчитель не має за жодних обставин, права принижувати дитину, принижувати батьків. Це не перший скандал, який буває там і в Україні, і в Кропивницькому, і в Кіровоградській області. Ми знаємо декілька випадків, і коли там батьківська спільнота принижувала свою, скажімо так, колегу. Да? А от, це неприпустимо. Булінг в школах був. Він і був і 100 років тому, і 200 років тому, це булінг. Його не називали, це явище не називали просто булінгом. І не було механізму на його реагувати. Перше, це потрібно, в залежності від того, хто цей булінг вчиняє, то треба звертатися до адміністрації школи, це треба звертатися до батьків. Краще звернутися до батьків, щоб батьки вже прийшли до адміністрації школи. Якщо щось таке дуже гостре, треба звертатися до адміністрації школи або викликати поліцію, поліція вже там направить далі. Тому що ми ж не можемо сказати, якщо це драка, то звичайно, і там директора школи немає, не треба чекати, поки там буде це побиття, треба відразу викликати поліцію. Знову ж таки, ми не можемо змоделювати всю поведінку, але є круг осіб, які можуть на це вплинути і реагувати. Я дякую, ще дамо слово іншим гостям. Буквально хвилина, навіть одне речення, два, щодо булінгу. Як ви реагуєте? За кожною школою у нас закріплений працівник, який відповідає на будь-які виклики від адміністрації школи про те, що якщо їм потрібне якесь необхідне проведення профілактичної бесіди, лекції, або ще розібратися в якійсь ситуації. Також на раду профілактики запрошують працівника поліції. І ми тісно співпрацюємо. Якщо виникають такі випадки, то, звичайно, працівник поліції реагує. Звичайно, це ювенальний працівник, який саме розбирається вже в цій ситуації і відповідно приймає рішення. А потім вже направляє, якщо це відноситься до адміністративної відповідальності чи кримінальної, то вже направляється це до суду. Дякую. Пані Марино, останнє речення вам надаємо. От така ситуація з вчителькою. Чому таке трапляється серед учителів? На вашу думку, причина? Ви знаєте, така ситуація не має ні виправдання, ніякого пояснення. Ми не будемо виправдовувати цього працівника. Тобто, чи стан здоров'я, чи що б не трапилося, вчитель не мав права так вчиняти. А коли ми говоримо про питання насильства, то психологічне насильство – це така найчастіше вживана його форма. Да? І от в даному випадку ми закликаємо учнів не терпіти, не приймати, не розуміти це як загальноприйнятну норму. Саме знижуємо толерантне ставлення до існування проблеми насильства, навіть якщо це педагог. В даному випадку діти зняли відео, таким чином захистили. Я вам дякую. Дякую всім учасникам, які сьогодні брали участь в нашій програмі, говорили про всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». Дитина бере з вас приклад, не виховуйте дитину, виховуйте себе. У студії працювала Наталя Сметанко. Гарного всім вечора.